Я 3 дні ходив, писався в черги, а потім ще цілу ніч стояв. Аби отримати дозвіл на перевезення вантажу в Італію, Юрію довелось фактично ночувати в пункті видачі дозвільних документів. Коли прийшов, черга тягнулася далеко від ходу до будівлі. І протягом кількох днів ситуація не змінилася. Обурені перевізники розповідають, таких черг тут зроду не було, а все через зміни, які запровадили цього року. Раніше перевізники отримували дозволи поступово кожного дня, і в принципі таких великих проблем не було. Тепер видають місячну квоту. Ця квота за 2 тижні закінчується, і далі люди стоять і пишуться в чергах. Ці люди, я думаю, 2-3 дні вже чекають. Змінився порядок видачі. Всю квоту дозволів на перевезення, яку отримала і Україна від іноземних держав, розділили на 12 місяців. У цей перелік потрапили і дефіцитні дозволи, тобто дозвіл у ті країни, куди обмежена кількість квот на рік. Получився іскусственний дефіцит. Вони місячну квоту видають, вони Італії буде плюс-мінус на 3 дні. Хто успів взяти італійський дозвіл, той поїхав, а хто не успів, чекай 2-го місяця, 1-го числа, і обратно тут в очередь ставай. Встигнеш, не встигнеш. Получається, як рулетка. Із 17 тисяч дозволів в Італію отримуватимуть у місяць трохи більше тисячі, і це дозволи на всю Україну. Раніше вся квота була в наявності протягом року. Водії могли придбати їх коли завгодно. Квота швидко закінчувалася, але не було черг. Зараз раз на місяць водії поспішатимуть за дефіцитними дозволами. Тут стоїмо суток двоє-троє, потім колейка, що суток двоє-троє на границі будемо стояти. Така життя наша. Та є ще одне нововведення – бронювання. 40% дозволів залишаються у вільному доступі. Їх придбати може будь-хто, інші – решта для електронного бронювання. У пункті видачі пояснюють, нова система дозволить полегшити процедуру. Він може забронювати собі попередньо дозвіл і може його вибрати на протязі 15 днів. Дозвіл бронюється, навіть якщо є обмеження у нас по країнах на завантажені транспортні засоби, він може його забронювати без завантаження, тільки подаючи заяву. Проте перевізники кажуть, нова система працює з перебоями, та й самі дозволи привезли невчасно. Ну, що це вийшло? Мали дозволи бути 1-го числа, вже буде у базі, а сьогодні ви тільки зараз прийшли по новій пошті. Зараз ми бронюємо дозволи, база зависає, не працює. Отримує дозвол, іде на кордон. І ви розумієте, що зараз яка б черга на кордоні. І цей водій має тут відстояти у цій черзі, потім їхати на кордоні і робити перевезення. Наразі водії зібрали страйкову комісію, підготували звернення до вищого керівництва держави, в якому 9 вимог, серед яких збільшення квоти дефіцитних дозволів, відміни електронного бронювання, чекають реакції. В іншому випадку планують всеукраїнський страйк.